Це було б смішно, якби не було так сумно. Величезна заслуга пана Тенюха була в тому, що за його підписом був назначений 1 березня, такі собі командуючі. Березовський. Призначений він був, згідно офіційним документам, десь о 21 годині 1 березня вечора. В 9 ранку він приступив до виконання своїх обов'язків в Криму. І першим його бойовим наказом було наказ його здатись нашим військам, російським загарбникам. Щодо позиції пана Тенюха, тут не треба фантазувати. Не треба, я не знаю, до речі, чи правдивий цей псевдофейк, який там, як пані Надія правильно сказала, жовті видання розповсюджують. Але в цьому приміщенні 2 роки тому був розсекречений рада, реальний протокол РНБО. Я просто процитую міністра оборони, який несе пряму відповідальність за боєздатність, що він тоді говорив. Що в нього, це він до Турчинова звертається, є прохання, щоб не було прямого військового контакту. Це не таке прохання було. А чому таке прохання? Ну, він її оправдає мотивує. Що сьогодні у нас немає армії, вона системно знищувалася Януковичем та його оточенням під керівництвом російських спецслужб. По всій країні бойове військове угрупування налічує біля 5000 військовослужбовців. Це відома інформація. І я вам хочу сказати, що взагалі на першому етапі війни, я це в своїх мемуарах, якщо не пишу, якщо я їх видам, я обов'язково розкажу. І я хочу ще раз сказати, що на відміну від пана Теніха, і на мене, і на Степана Тимофійовича, слідчим комітетом Російської Федерації, порушені кримінальні справи, а проти нього ні, от така от у нього гарна доля.